повалені дерева та обледенілі тротуари прибирають у Львові після негоди. У неділю падав крижаний дощ, опісля – мокрий сніг. Впродовж двох днів у Львові усувають наслідки. Вчора від обіду і сьогодні на маршрути у Львові не виїхали ані тролейбуси, ані трамваї. Зупинився увесь міський електротранспорт через обледеніння усіх 270 кілометрів мережі. Хотіла виїхати таксі, але дорого, тому чекаю на автобус. Жахливо, що сказати. Ви знаєте, ну, людей тьма. Просто навіть якщо між кінцевими так посередині, ви навіть не сядете. До вечора мережі чистили, аби випустити на маршрути частину електротранспорту. Як розповідає речниця Львівелектротрансу Ольга Бачинська, близько 15:00 відновили курсування 9-го та частково 4-го трамвайного маршруту. Контактний дріт не є звичайної округлої форми, якого там приїхала бригада, збила борульки і ми поїхали. Вона має специфічну форму і у сам профіль, а також у спецчастини наші пересічення, ну вже не буду перераховувати, набилося дуже плавомірно велика кількість льоду. І у процесі, коли наші аварійні бригади його відчищали, їхали далі по іншій ділянці, воно намерзало знову. Тому на автобусні маршрути у Львові випустили на 24 автобуси більше, повідомив керівник міського департаменту житлового комунального господарства Олександр Одинець. Зафіксували у місті падіння 139 дерев. Аби їх прибрати, у місті сформували 25 бригад. А щоб почистити дороги і тротуари, вночі залучили понад 60 спецмашин. За минулу ніч було використано 355 кубічних метрів піскосольної суміші та 65 тонн технічної солі. Працювало 62 одиниці техніки. Це в період з 8 вечора по 6 ранку. Зараз з 6 ранку по зараз працює на 44 одиниці техніки. А також від снігу і льоду місто чистили понад 1500 двірників та комунальників. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.